В районі перехрестя вулиць Академіка Павлова та Леніна сталася досить масштабна дорожньо-транспортна пригода, учасниками якої стало 5 транспортних засобів. Все почалося з того, що водій «Шкоди», яка виїхала з вулиці Павлова, бачачи, що залізничний переїзд закритий, виїхав, за його словами, зовсім трохи на зустрічну смугу. Хотів пересвідчитися, каже він, у відсутності на ній руху. Рух був. У напрямку центру, судячи зі всього на немалій швидкості, їхав мікроавтобус «Мерседес», їхав по головній дорозі. Він і вдарив «Шкоду». Від удару її розвернуло та кинуло на копійку, що стояла в очікуванні початку руху. А тим часом «Мерседес» вже влетів у таксі ВАЗ-2106. Останній, в свою чергу, від удару зіткнувся з такою щісткою. Внаслідок ДТП постраждав хлопчик, який знаходився у таксі. Його було доставлено до міської лікарні. Розслідуванням обставин ДТП та визначенням винуватця пригоди займуться працівники ДАІ, слідчі група та експерти.